отак от попіл тут от, розгорнула, щоб він впав мені на низ. Беру сухіші патички, зложу їх ось, ось так на низ. Аби обігріти дві кімнати, у грубці пали 3-4 години на добу, каже жителька села Нижні Вовківці Хмельницького району Оксана Яковлєва. Додає, правила пожежної безпеки знає. Я їм не дозволяю, щоб вони самі розпалюють, хоча в мене діти дорослі. Да. Хлопчику вже 16, дівчинці 15, о, ще є менші діти. Ну, до грубки мене ніхто не лізе. Продавчиня Ніна магазин в селі Росоша опалює буржуйкою. Це тимчасово виправдовується жінка. Прізвище просить не називати. От вона ця труба чиститься, виноситься на вулицю, вистукується назад, закладається і топиться. З настанням похолодання по області Державна служба з надзвичайних ситуацій проводять профілактичні рейди по населених пунктах для запобігання пожеж в побуті. Під час цих профілактичних рейдів розказуємо про правила пожежної безпеки в побуті, як користуватися пічним опаленням, яких потрібно дотримуватися норм. Давайте ми вам ту листівочку нагадаєте. Хорошо. Не залишайте дітей без нагляду. За словами Андрія Білика, минулого року в області від несправного пічного опалення сталося 184 пожежі, на яких загинуло 9 людей та 7 було травмовано. За 11 місяців цього року таких пожеж сталося 165, на яких загинуло 8 осіб та було травмовано 2. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.